З особливою ніжністю і трепетом нині повторюють слова любові, закохання. Адже сьогодні їх день. Велике мистецтво пронести це почуття крізь усе життя, примножити його силу, змусити вогонь горіти ще яскравіше, наповнюючи своїм особливим теплом життя цілої родини. Перегортаємо ще одну сторінку програми для того, аби привітати з ювілеєм саме таке щасливе подружжя Янюк з села Богдан Рахівського району. 12 лютого Микола Миколаєвич та Марія Петрівна відзначили золоте весілля. Що й казати, це надзвичайна дата. І сьогодні велика та дружна родина щиро дякує своїм ювілярам за те, що зуміли зберегти свою любов, не дивлячись на нелегке життя та випробування долі. За велику мудрість, терпіння і бажання дарувати щастя найріднішим людям. Винуватців торжества нині вітає донька Марія з чоловіком, сини Микола і Богдан з дружинами, п'ятеро онуків – Коля, Міша, Аніта, Марічка та Наталя. Рідні бажають, щоб Бог і надалі дарував ювілярам силу і терпіння, любов і наснагу в усіх добрих справах, щоб допоміг поставити на ноги онуків та правнуків і усім разом дожити до столітнього ювілею. Нехай щедрою на добро, довгою і світлою буде ваша подальша життєва дорога. Здоров'я вам міцного, радісних світанків, невичерпної життєвої енергії, удачі та достатку в оселі. Бережіть одне одного і будьте щасливими. Віншують близькі. За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знову батьківський дім зібрав нас усіх, так затишно в нім і тепло. Хоч важко уже за святковим столом обходити мами гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'ємо ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'ємо ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Нами сніг, а в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхались всі у наших батьків, сьогодні пора золота. Гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них.